Ця передача є доповненням до попереднього відео, яке я зняв 2 години тому, коли було хмарно. Щоб порівняти, що дає ось сонце, бачите, вже трошки з'явилося. І подивимося, як змінилося наше опалення. Так, тоді було, якщо я не помиляюся, 21 градус. Дивимося зараз. Вам треба Т2. Сонечко трошки блиснуло, і дивіться, батарея 34,7. Бачите, яка різниця? І це може бути в будь-який момент. В хаті 21,9. А було щось 13. А вже 22 градуси. Нічого собі. Так, продовжуємо моніторити. Вам бажаю тепла безкоштовно. Дивіться, перше, там люди палять. Дрова по 6, по 7 тисяч гривень, а це безкоштовно. Дякую, друзі, вам за увагу. Батарея вже така реально тепла. Дякую, друзі, за увагу і всього вам найкращого.